Україні йде війна. Ви зупиняйте матч. Скільки ви бабла викинули на оце неподобство? Глузд, у вас є здоровий? Я ззаді. Давайте підемо, що не стоїть, хай всі чують, що ви не беріть. Він не буде нікого трогати. Нікого не ображає. Україна, не чекайте на чого хорошого. Нікого не буде трогати. Давайте вийдемо. Просто, щоб його не ламати. Хай всі чують. Щоб його руки не викручували. Себе ламають. На що його ламають? Як тебе звати? Тарас. Тарас, то не ламає.